Унікальні спецоперації на вертольотах. Як проводилася евакуація з Азовсталі? Всі 7 заходів доставили корисний вантаж в місто Маріуполь. Чому українська армійська авіація досі без ударних гелікоптерів і скерованим ракетним озброєнням? Він буде співставний, наприклад, з експлуатацією винищувача. І скільки російських вертольотів уже зробили жести доброї волі з легкої руки українських військових? Втрати у них досить великі, особливо сучасних їхніх вертольотів, ті, що вони казали, що нема аналогів. Вітаю! В ефірі програма «Security Talks. Переозброєння» та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про бойові вертольоти для українського війська. Сучасні бойові вертольоти є потужною зброєю будь-якої армії. Гвинтокрилі машини здатні забезпечити операцію будь-якого рівня. Передусім, потужною вогневою підтримкою та здатністю перекидати підрозділи мобільно. 8 липня Головне управління розвідки Міноборони України опублікувало відео унікальної військової операції. На кадрах доставка українськими гелікоптерами на оточений завод «Азовсталь» в Маріуполі провізії, боєприпасів, медикаментів і свіжих сил, а саме 72 бійців, а також евакуація із заводу поранених. На той момент територія «Азовсталі» була в глибокому тилу ворога, тож ця військова операція була на межі місії нездійсненної. Дуже смілива операція проводилась дуже, і, як сказав наш президент, що льотчики знали, що вони можуть йти в один кінець. Але виконували завдання героїчно по перевозці особового складу, по озброєнню і по вивезенню ранених. Виконували як в день, так і вночі в дуже складних і в зоні протидії ПВО, протиповітряної оборони, дуже жорсткої протиповітряної оборони. Вертольоти летіли досить таки складним маршрутом. Маршрут це детально пророблявся тут, наносились на карту всі дані розвідки, які ми мали. Крім того, наносились, як то кажуть, кола систем ППО. І маршрут розроблявся з урахуванням тактико-технічних характеристик цих систем ППО. Так, щоб обходити їх або входячи в зону їх дії, використовуючи складки місцевості і прольоти на надмалих висотах, залишатися непоміченими для цих систем, або в разі, навіть якщо ми розуміли, вертольоти в польоті можуть бути поміченими, так прокладати маршрут, щоб знищення їх було неможливим або досить ускладненим. Необхідно було максимально облегчити удільний вес вертольота. Для цього були зняті всі системи вооруження, які знаходяться на вертольоті. Більше того, заправка производилась виключно на самий необхідний період польоту. Происходила дозаправка прямо перед лінією розграничення на аеродромі Подскока. Це в полі садиться вертольот, під'їжджає заправщик, заливає топливо ровно столько для того, щоб хватило долететь на Азовсталь і з Азовсталі на этот же аеродром Подскока, который находится прямо за лінією розграничення. Это і осуществлялось таким образом исключительно для того, щоб ми могли взяти більше вооружения на борт, максимально загрузити вес вертольота для возврата ранених на нашу територію. Загалом ГУР Міноборони України задіяв для цієї військової операції 16 вертольотів Мі-8. Усього було 7 вильотів. Зазвичай летіли по 2 гелікоптери. Одного разу відразу 4. Під час 5-го та 7-го вильотів окупантам вдалося збити українські гелікоптери. Також росіяни знищили один вертоліт, який прибув на допомогу збитому. Та попри втрати, загалом ця військова операція була успішною і дозволила українським військовим значно довше протриматись на заблокованому заводі. Ця операція є абсолютно успішною, тому що всі 7 заходів доставили корисний вантаж в місто Маріуполь. Тобто всі рази вантаж був доставлений. Цим самим бійці Азову, морпіхи, прикордонники та інші підрозділи на Азовсталі, так би мовити, зв'язали в Маріуполі передові сили російських військових і дали дорогоцінний час іншим українським з'єднанням для підготовки оборони на Луганському і Донецькому напрямках.
самого початку перемовин із західними партнерами Україна робила акценти на отримання у якості військово-технічної допомоги вертольотів саме радянського виробництва. Тож не дивно, що з початком масштабної російської агресії Україна отримала від Сполучених Штатів вертольоти Мі-17, що призначалися Афганістану. А ще українська армія отримала гелікоптери від країн Центральної та Східної Європи. 13 квітня цього року Сполучені Штати Америки повідомили про пакет допомоги Україні на $800 мільйонів, до якого входили 11 вертольотів Мі-8 та Мі-17 радянського виробництва. Ці гелікоптери призначались для Афганістану, але після захоплення влади Талібаном у цій країні дісталися Україні. Перша партія із 3 бортів прибула до України вже 16 травня. Пізніше, 1 червня, на сайті Пентагону з'явилась інформація про передачу Україні вже 20 бортів, саме Мі-17. Другою країною, яка публічно передала Україні військові гелікоптери, стала Чехія. Як повідомило 23 травня видання The Wall Street Journal, йшлося про штурмові гелікоптери Мі-24. І 16 червня у ЗМІ стало відомо про передачу Україні 4 вертольотів Мі-17 і 1 Мі-2 урядом Словаччини. Однак нині постає важливе питання, чи продовжувати збирати по всіх куточках світу вертольоти радянського виробництва, після чого їх підтримувати і проводити модернізацію, чи все ж переорієнтовуватись на гелікоптери західного зразка. Зокрема, на американські, принаймні, якщо говорити про ударні або штурмові борти. Справа в тому, що опанування вертольоту і його літна вартість його літньої години, вартість його обслуговування та взагалі експлуатації, вона насправді, якщо ми говоримо про такий от вертоліт, як американський Apache, то він буде співставний, наприклад, з експлуатацією винищувача. Тобто, якщо в нас буде вибір, що отримати краще, або винищувачі, про які також йде мова, або ударні вертольоти, особисто б я, і це можна і спитати з думкою Генштабу, але зробив би саме вибір на користь винищувача, бо це значно універсальніша платформа. Вона може використовуватись і як засіб мобільної протиповітряної оборони, тобто закрити питання щодо, наприклад, ударів крилатими ракетами, більш ефективно наростити нашу протиповітряну оборону. За часів СРСР Україна ніколи не виробляла бойових вертольотів. Однак підприємства оборонної промисловості успішно займаються модернізацією гвинтокрилих машин. А головний виробник авіаційних двигунів підприємства «Моторсіч» задля цього навіть опанував власні виробництва редукторів та лопатей. Крім того, з 2017 року в Україні тривають випробування комплексу керованого озброєння для бойового вертольоту. Лопаті до військових вертольотів в Україні раніше ніколи не вироблялися. Тож після 2014 року, коли армійська авіація, зокрема штурмові Мі-24, активно використовувалися в АТО, ресурс старих лопатей остаточно вичерпався. І більшість із Мі-24 просто перестали піднімати в повітря. Нині ж виробництво цих лопатей освоїли підприємства вітчизняного АПК. Вже в квітні і в травні прошлого року це були лопаті на Мі-24 вже зроблені, а на Мі-8 композитні лопасті були раніше навіть зроблені і проходили випробування. До повномасштабного вторгнення Росії підприємства ОПК України освоїли ремонт ударних вертольотів Мі-24 та модернізацію багатоцільових Мі-8Т, які після капітального ремонту, заміни двигунів та допоміжних систем отримали назву Мі-8МСБ. Військову модифікацію Мі-8МСБВ взяли на озброєння у 2014 році. Цю машину оснастили новою системою збору, реєстрації і обробки польотної інформації, аварійним радіомаяком, лазерною системою формування прицільної марки для ведення вогню некерованим озброєнням. Також на Мі-8МСБВ встановлювали система «Адрос» для захисту від ворожих керованих ракет. Окрім цього, до повномасштабного вторгнення Росії на оборонних заводах України планувалось виготовлення льотного прототипа МСБ-8 за образом і подобою Мі-8 із новою авіонікою і композитним фюзеляжем. Також у розробці була легша модель МСБ-6 «Отаман». Уже в 2015 році планувався зробити аванпроект на цей «Атаман». Але фінансування не було з держави, а всі ці розробки «Моторсіч» робила за свої бігові кошти. Вопроси модернізації Мі-8 і Мі-24. Ну, Мі-8 вони зробили модернізацію з Мі-8Т, Мі-8МСБ, а Мі-24 так і повністю не розпочали проводити модернізацію.
Для нас головне, я впевнений в тому, що головне – це мати платформу, сучасну платформу. А на цю платформу вже яке озброєння буде поставлено, яка авіоніка буде поставлена, такий буде ефективність літального апарату. Але якщо ця платформа розроблена у нас в Україні, ми можемо при появі нового озброєння, любе озброєння ставити на цей вертольот. Основою будь-якого бойового, а особливо ударного гелікоптера є комплекс керованого озброєння. Вітчизняний комплекс керованого озброєння 524R, а точніше підвісний модуль ПМ-ЛКТ, вперше продемонстрували у 2018 році. У тому ж році з'явилося відеовипробувань із вертольотом Мі-8 МСБ-В із цим комплексом, з якого випустили керовані ракети РК-2В. Нині цей комплекс прийнятий на озброєння Збройних сил України. Не можуть бути оснащені вертольоти Мі-24, Мі-8 та Мі-2 різних модифікацій. Пізніше один із учасників розробки комплексу 524R, компанія «Рамзай», створила прицільно-навігаційний комплекс «ПРНК-17». У ньому з'явилися балістичний обчислювальний блок та індикація на лобове скло, що збільшило точність керованого і некерованого озброєння, а також спростило його наведення на ціль. Крім цього, підвісний або ж оптико-електронний модуль оснастили потужнішою оптикою. Прицільний комплекс ПРНК був розроблений і вживу показаний міністру оборони в травні 21-го року ще, в травні. Вже і після цього був встановлений на вертоліт, і були попередні польоти, випробування в польоті, роботу комплексу. Рішення міністра оборони так не було підписано за те, що забюрократизовано все. Тобто комплекс вже був готовий, його тільки треба було відповідно до рішення, щоб нам дозволили вийти на полігон і застосувати ракети і перевірити його роботоспособність дії. Він дозволяв цей комплекс виконувати нічні стрільби з некерованого ракетного озброєння, коли оператор через тепловізор бачить ціль до дальності 6-8 кілометрів, і льотчику не обов'язково бачити ціль, він тільки дані зводить перекрестя у себе на індикаторі лобового скла, і ракета приходить туди поправку, все розраховує автоматика. І також застосування всіх видів некерованих ракет дозволяв в автоматичному режимі всі поправки прицільні відпрацьовувала бортовий комп'ютер. Зараз льотчик все це робить на глазок, по місцю, коли вводить в тангаж, коли горку робить, який тангаж робить, все це робиться приблизно. І точності той не буде. Там все робить автоматика, льотчик зажав бойову кнопку і йде, і йому відпрацьовує, коли починати тангаж, і ракети самі зайдуть тоді, коли при определеному тангажі буде, ну, кут тангажа буде, і ракети зійдуть. І щодо самих ракет у складі комплексу керованого озброєння 524R. Мова йде про протитанкові ракети РК-2В, дальність ураження яких до 7,5 кілометрів. Однак і тут виріб не пішов у серію. Комплекс керованого озброєння в ініціативному порядку розроблявся трьома. Це «Мотор Січ», «Рамзай» і «Луч». Він розроблений був, але був спочатку встановлений на Мі-8, тому що Збройні сили не дали Мі-24. Основне завдання – це для ударного вертольота, тому що в нього краща аеродинаміка, в нього пілотажні характеристики краще в Мі-24, менше вібрацій в порівнянні з Мі-8. Мі-8 – це більше транспортно-десантний. Але він показав комплекс, навіть при всіх випробуваннях, всі ракети, які не були з терміном вишедшим поза норми, всі ракети встрілилися з дальності 7 кілометрів, всі приходили в ціль. Росія є традиційно потужним виробником сучасних бойових вертольотів різних типів. Хоча й залишається певна залежність від українського двигунобудування. А от війна 2022 року довела, що українські вояки здатні впевнено збивати сучасні російські гелікоптери будь-яких типів.
5 квітня 2022 року. Харківська область. Протитанковий підрозділ 95-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ знищив розвідувально-ударний вертоліт російських окупаційних військ К-52 «Алігатор». Тоді ворожий гелікоптер воїни вразили із вітчизняного ПТРК «Стугна», який призначений для знищення танків. Був ще один випадок. Відео у соцмережах з'явилося 1 травня. Там також у російський «Алігатор» влучає ракета із українського ПТРК «Стугна». Щоправда, іншого розрахунку. Хоча, зрозуміло, це радше виняток із правил. Більшість російських К-52-х українські військові примусово приземлили за допомогою ПЗРК. Переважно це були радянські ПЗРК «Ігла», американські «Стінгери», а також польські «Піруни». Сучасний К-52 дуже серйозний. Дуже серйозний противник, і дуже добре, що підготовка наших розрахунків з кожним днем становиться все краще, краще і краще, і ми пересуваємося к підвищенню контролю за повітряним простором. Але ж в даному випадку все ж таки хотів підкреслити, що Росія, наш враг, є досить потужним виробником сучасних вертольотів, і «Алігатор», наприклад, або «Крокодил» це є дуже потужними засобами, які необхідно вчитися знищувати якнайможна в більших кількостях. За офіційними даними Генштабу ЗСУ, українські військові станом на 28 липня збили 190 російських гелікоптерів. Так, аналітики Орікс задокументували 49 випадків, коли російські військові втратили на війні проти України свої гелікоптери. При цьому 47 із них були знищені. Один гелікоптер пошкоджений і ще один захоплений українськими військовими як трофей. Далі топ-5 моделей російських гелікоптерів, які зробили жест доброї волі і провели отрицательний набір висоти за допомогою українських військових. На 5-му місці транспортно-бойові Мі-24П «Крокодил». Всього зафіксовано 3 випадки із фотопідтвердженням. На 4-му місці транспортно-бойові Мі-35М. Всього відомо про 5 випадків із фотопідтвердженням. На 3-му місці ударні Мі-28. Аналітики Орікс зафіксували 6 випадків із фотопідтвердженням. На 2-му місці транспортні гелікоптери Мі-8. Всього відомо про 12 випадків із фотопідтвердженням. При цьому рекордсмен – ударний вертоліт К-52 «Алігатор». Усього зафіксовано 16 випадків із фотопідтвердженням. Окрім цього, відомо про 6 випадків із фотопідтвердженням, де аналітики Орікс не змогли точно встановити модель знищених гелікоптерів окупантів. І є ще один випадок, де на фото до кінця не зрозуміло, чи це знищений Мі-24 чи Мі-35. Саме один борт К-52 українські військові змогли захопити як трофей. Борт залишився майже неушкодженим. Його передали українським спеціалістам для дослідження вузлів, електронних систем та озброєння. Головне позначення дій. І обстріляно вертольот звуком КВ. Та ми задержали тут рядового, поэтому причина пересечка вертольот розділить. Тобто обстріляли в це поле стоїть.
Російські військові найбільшою гордістю свого оборонно-промислового комплексу називають ударний К-52, де використовується нестандартна співвісна система гвинтів. Існує думка, що за рахунок цього маневреність гелікоптерів такого типу краща, ніж в ударних вертольотів традиційної компоновки гвинтів. Однак питання дискусійне, і вважається, що якщо пілот має високий рівень підготовки, то такі ж маневри він може робити і на вертольоті зі стандартною компоновкою. В будь-якому разі у війні нового покоління, яка нині ведеться на території України, це не головне. Важливішу роль відіграє високоточне ракетне озброєння, а сам гелікоптер повинен бути універсальною платформою, яка не повинна входити в зону армійської ППО противника. І з цим росіян є проблеми. Видно вже те, що розроблені їх машини типу К-52, Мі-28 і модернізовані Мі-35 показали, що коли озброєння залишається старим, то вся та розробка, яка зроблена нова, вона ефективності не приносить. Втрати у них досить великі, особливо сучасних їхніх вертольотів, тих, що вони казали, що немає аналогів. За рахунок того, що зброя достає до 8 кілометрів, і вони повинні входити в зону протиповітряної оборони наших військ, у них втрати також значні. До речі, з одного зі збитих російських К-52 українські військові зняли блок для пуску 80-мм некерованих реактивних снарядів С-8 і змонтували його на пікап. Таким чином вийшла мініатюрна і мобільна реактивна система залпового вогню народного виробництва. Дали нашим Кулібиним, вони придумали установку, зафіксували, ми її протестували, виходить непогано. Тому такий міні-градик на колесах, мобільний. Тепер все, що нам потрібно, це побільше боєприпасів і будемо робити смерть ворогам. Цілком очевидно, що рівень технологій та напрацювань дозволяє Україні створити власне виробництво вертольотів, в тому числі бойових. Адже підприємства оборонної промисловості опанували створення озброєння для гвинтокрилих машин. Цей процес могло б пожвавити військово-технічне співробітництво України з країнами НАТО. Адже рівень довіри до України нині безпрецедентний.